вас розпочинаємо підбивати інформаційні підсумки четверга, 28 січня. Чим запам'ятався цей день, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Тривала невиплата заробітної плати була не останнім випробуванням для медиків Ставрійська. Не на жарт злякались вони, коли дізнались про плани закрити лікарню з 1 лютого. З 1 січня поточного року запроваджено новий механізм перевірки лічильників води. Наші журналісти з'ясовували, чиїм коштам законодавець прописав це робити. Херсонець Микола Загроцький взяв участь у 57 конкурсах, з яких привозив гран-прі або перше місця. Обдаруванню лише 13 років, його друг – саксофон, а музика – не просто захоплення. Далі про це та інше детальніше. Колектив філії лікарні залізничників, яка розташована у Таврійську, сьогодні протестував проти закриття закладу. Нагадаємо, проблеми у медиків розпочалися ще торік, коли їм затримали заробітну плату. Зараз питання серйозніше. З 1 лютого лікарню планують закрити, і люди не знають, де опиняться. На зустріч з медперсоналом прийшли представники місцевої влади, які розповідали про майбутні перспективи та переконували, про людей неодмінно подбають. Чи заспокоїли чиновники медиків? Дивіться у наступному сюжеті. Протест у Таврійську. Медики, які працюють у філії лікарні залізничників, у розпачі. Заклад, де вони працювали десятки років, планують закрити. Їх почула місцева влада, яка зібрала усіх медичних працівників, аби розказати своє бачення проблеми та обговорити шляхи вирішення. Зала місцевого палацу культури переповнена, адже закриття лікарні для співробітників означає втрату робочих місць та коштів для існування. Жителі Таврійська обурені також, адже вони не розуміють, куди і до кого відтепер звертатися за медичною допомогою. Проблеми з цією лікарнею тривають не один місяць. Нагадаємо, відомчі лікарні «Укрзалізниці», згідно з новим бюджетним кодексом, мали бути передані на фінансування з місцевих бюджетів ще у грудні позаминулого року. З того часу у лікарні міста Таврійськ, яка є підрозділом Херсонської залізничної лікарні, почалися фінансові проблеми. Питання ліквідації закладу ще гостріше. Просьба, маленька, последняя, щоб в цій лікарні залишились, навіть ті, хто залишаються, всі на своїх місцях. Будем стараться. Ну, если у нас есть дневной стационар, великолепно, с большим стажем, пускай она и делает. Ну, поверьте, но вам Игорь Павлович сказал, что мы хуже, не дай Бог не хуже. А що ми так не хуже, будемо вирішуватися. А нових нам звісно не треба. Вислухавши обурених медиків, слово взяли представники місцевої влади. Міський голова запевнив, про людей обов'язково подбають, а труднощі тимчасові. На території міста Таврійська розташовані 16 промислових підприємств. І практично лікарня, яка обслуговувала це населення, вона сьогодні потрібна людям. Поки що достеменно невідомо, яка доля чекає на будівлю закладу. Медичний персонал буде працевлаштовано. Під скорочення потрапляють зо 20 працівників. На сьогоднішній день в поліклініці залишається 15 чоловік. І на от сьогодні вирішилося, що ще дають одну ставку медсестри, одну ставку, ну на них по четвертушечки 4 чоловіка залишають. Ото що залишається. Залишаються врачі, цехова служба, два участкових терапевти залишаються, залишаються на полставочці невролог, залишаються на полставці лор-врач тут, залишаються на полставці акушер-гінеколог. Должность моя передається завідувачому поліклініки номер 3, який буде відповідати за це господарство. Я буду працювати на полставці акушер-гінеколога. Все, санітара поки ще до рішення сесії, санітара поки не буде. Все те, що є в амбулаторії, і потрібно по типовому штатному розпису, чи потрібно по оснащенню. Практично ми хочемо, щоб так це все воно залишилося там. Людям буде максимально удобно добратися сюди. Якщо тут у нас буде працювати лабораторія від лікарні, центральної міської лікарні, то практично всі рентген-послуги, рентгенологічне обстеження, лабораторні послуги, все це буде так. Це наші пропозиції, що для того, щоб там функціонувала первинна ланка так, як це потрібно. Моя місія головного врача і адміністрації нашої міської лікарні, і головного врача центру первинної медико-санітарної допомоги, щоб на території міста Таврійськ організувати медицинську допомогу в такому виді, який необхідний для 11 тисяч жителів. І ви знаєте, що ми, на мій взгляд, безболезно проходимо цей період, що касається іменно медицинської допомоги. Остаються на своїх містах вузькі спеціалісти, не сужується, а розширяється кількість участкових лікарів загальної практики сімейної медицини. Тому допомога не ухудшається за цей період перехідний. І будемо сподіватися, що далі буде краще.
Колектив лікарні дещо заспокоїли. Медики говорять, що завдяки їх протесту та небайдужості місцевих жителів на них ще більше звернули уваги та пообіцяли не залишати без роботи. Деяким співробітникам все ж скорочення не уникнути. Ці люди будуть шукати нову роботу в центрі зайнятості. Основна частина спеціалістів буде працевлаштована. Жителі Таврійська не залишаться без якісної медичної допомоги. Аліна Мокляк, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Донори у білих халатах, котрі поділились своєю кров'ю, добру традицію підтримали в черговий раз в обласному онкологічному диспансері. До такої корисної справи долучаються не тільки працівники закладу, а й навіть їх рідні. Кому, як не медикам, знати ціну людського життя. Тому без зайвих вагань вони завжди погоджуються на пропозиції обласного центру служби крові долучитися до донорства. В обласному онкологічному диспансері забір крові провели відповідно до всіх правил. Спочатку міцний чай з печивом для сили та прискорення процесу оновлення крові, далі реєстрація та визначення групи крові, лише потім забір. Поділилася живильною рідиною вперше і пані Ольга. Каже, дотримувалася усіх правил перед здачею, і це зовсім не страшно. Ну, нельзя пить, я вообще не випиваю, жирного не кушать, і вечером менше надо було кушать, утром теж не кушали. Поэтому, да, никаких заболеваний таких серйозних у мене нет, поэтому все нормально. Абсолютно не страшно, не больно, все очень цивільно. І вирішилась, тому що решила помочь больным людям, не хватает крови, поэтому всех призываю сдать, помочь. Разом із медиками здала кров і головний лікар онкодиспансеру. Його колектив вже втретє долучається до такої акції. Це веління серця, віддати частинку себе для того, щоб спасти життя якоїсь іншої людини. І ми, як медики, і в першу чергу онкологи, ми розуміємо, що наша кров потрібна і онкологічним хворим, і може бути потрібна і породіллям, і діткам, і нашим бійцям, і всім тим хворим, які потребують крові і препаратів крові. Тому зі всією відповідальністю, щирим бажанням допомогти, працівники онкологічного диспансеру здають кров. І також здають не тільки працівники, а й їхні там подружжя, ті, які не працюють. Вони просто відчувають цю відповідальність, яка потрібна, і тому здають кров. І ми раді приєднатися до такої акції. Кров останнім часом на вагу золота. Потреби у її переливанні значно збільшились. А охочих, які самостійно за власної ініціативи приходять до пунктів переливання крові, не так багато. Тож працівники обласного центру служби крові регулярно виїздять до різноманітних установ і там організовують забір. Здебільшого вона потрібна тим, хто страждає на захворювання крові, тим, хто має серйозні травми, а також породіллям під час кровотеч. І останнім часом, аби врятувати життя пораненим бійцям АТО. Херсонцы – это патриоты. Кому бы мы ни обращались, они всегда идут, будем говорить, именно в первых рядах – это наши доноры. Я пользуюсь случаем, я хочу сказать огромное спасибо предприятию «Данон», банку «Аваль», пограничной службе, ну и всем главным врачам и сотрудникам лечебных учреждений города и области, где принимают участие медики. Медики всегда были патриотами, они помогают не только своим пациентам, то есть они их лечат и ставят на ноги, но они сдают кровь. Вот. И тем самым помогают, чтобы люди быстрее стали на ноги. Хочется выразить особую благодарность главному врачу, онкодиспансера Ирине Владимировне Сокур, за то, что она всегда организовывает и проводит, и помогает нам проводить вот такие замечательные акции. Усі херсонці та жителі області, які не скаржаться на здоров'я, можуть без всіляких роздумів здавати кров. Ця процедура не шкідлива для донора і навіть корисна, адже забір дозволеної кількості крові запускає в організмі процеси його оновлення. Донорство, відмінна профілактика серцево-судинних патологій, збоїв імунної системи, попереджаються захворювання органів травлення, поліпшується стан печінки та підшлункової залози. Тетяна Мандибура, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Грип, який лютує в країні, не оминув Херсонщину. Аби тримати ситуацію під контролем, вже другий тиждень усі навчальні заклади області закриті на карантин. На початок цього тижня медики повідомляли, що епідемічний поріг перевищено на 18%. На жаль, зафіксовані і летальні випадки, їх наразі 5. Також лабораторні дослідження офіційно підтвердили наявність вірусу типу A H1N1 або так званого каліфорнійського грипу. Чи змінилась картина з захворюваністю на кінець тижня та як вберегтись від смертельно небезпечного вірусу свинячого грипу, ми з'ясовували у фахівців.
Він починається раптово, протікає важко, несе з собою масу ускладнень та смертельну небезпеку. Такий портрет має цьогорічний вірус грипу, який вже не перший тиждень крокує Україною. Поступово перетнула епідпоріг захворюваності і Херсонщина. Наразі він перевищує норму на 18%. Але є і оптимістична новина. З початком тижня захворюваність поступово пішла на спад. Всього звернулося за медичною допомогою протягом тижня 8600 осіб. Більше 400 хворих було госпіталізовано. На жаль, не обійшлося без летальних випадків. Початку поточного року вже померло від грипу та його ускладнень пневмоній 5 осіб. Цьогорічний заморський гість – вірус типу AH1N1 для нас не новий. У медичних колах його називають каліфорнійським, а українці встигли охрестити свинячим. 8 років тому цей вірус вже лютував в Україні, і багато хто встиг перехворіти та отримати імунітет. Проте загроза все одно серйозна, застерігають медики. Та й лабораторні дослідження вже 100% підтвердили наявність вірусу в регіоні. Всі смертельні випадки підтверджені нами лабораторно за допомогою спеціального дослідження ланцюгової полімеразної реакції. І виділено вірус свиного грипу AH1N1, бо ще називають його каліфорнійський. Попри спад захворюваності, медики продовжують застерігати. Категорично відкиньте самолікування. За перших ознак хвороби терміново звертайтесь до лікарів. Адже лише своєчасно розпочати лікування здатне врятувати життя. При прояві перших же ознак грипу – це висока температура, озноб, біль, головна біль, ломота у м'язах – хвора людина обов'язково повинна залишатися вдома та звернутися до лікаря. Переносити грип на ногах дуже небезпечно, можна одержати тяжкі ускладнення. Насправді вберегтись від вірусу не так вже й складно, наголошують медики. Просто варто бути більш обачним та дотримуватись елементарних правил гігієни. А ще фахівці кажуть, на щастя, вірус у зовнішньому середовищі не такий стійкий. Тому пам'ятайте про банальне миття рук, вологе прибирання та провітрювання приміщення. Насамперед, для підвищення захисних сил організму необхідно приймати щоденно полівітаміни, часник, цибулю. При виході на вулицю необхідно змащувати носові ніздрі оксаліновою маззю або закапувати інтерфероном. Уникати контакту з особами, які мають прояви респіраторної інфекції. Уникати місць великого скучення людей. Прогноз від медиків в цілому оптимістичний. Якщо темпи зниження захворюваності збережуться і надалі, то вже до кінця тижня Херсонщина має всі шанси вийти за підпорогу. Щоправда, розслаблятись зарано, адже, судячи з тенденції останніх років, хвороба може повернутись. Зазвичай друга хвиля розпочинається з другої декади березня, тому забувати про поради та застереження лікарів не варто. Ксенія Сіліна, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Тільки-но морози перетворили водойми на ковзанки, за свої знаряддя беруться шанувальники зимової риболовлі. Проте, на жаль, не часто рибалки піклуються про свою безпеку. Аби попередити нещасні випадки, рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій проводять рейди і нагадують жителям області про правила поведінки на кризі. Озеро Мідне у Херсоні – місце, яке полюбляють рибалки. Саме туди з рейдом відправили співробітники головного управління ДСНС області з колегами з комсомольського райвідділу. Над власноруч зробленими лунками схилились близько півсотні чоловіків. Рибалки із захватом розповідають про свій вилов та улюблену справу. Натомість представники служби порятунку нагадують їм про правила поводження на кризі та вручають листівки-пам'ятки. Головним управлінням ДСНС України в Херсонській області проводиться інформаційна роз'яснювальна робота серед населення щодо запобігання загибелі травмування людей на водних об'єктах, а саме на льоду під час зимового періоду. Постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення за допомогою засобів масової інформації та за допомогою таких рейдів. Правилами безпеки з власного досвіду діляться і самі рибалки. Саме золоте правило в житті, в будь-якій ситуації, і навіть на льоду я займався хорошим спортом, нам тренера вбивали в голову, вчили нас цьому, і тому я вчу своїх дітей. Спасіння утопаючих діло рук самих утопаючих. Тож, прежде всего, треба на себе надіятися, а там вже... Якщо друг не зможе, поможе, то не поможе, але прежде всего треба самому себе спасати.
Рятувальники вкотре нагадують, жодні захоплення не варті життя та здоров'я людини. А від нещасного випадку на кризі ніхто не застрахований. Треба звертати увагу на погодні умови та дотримуватись простих правил. Не підходити близько до ополонок, не робити кілька отворів на малій відстані. Кожний рибалка повинен мати рятувальний жилет та лінь довжиною 15-20 метрів з петлею на одному кінці і вагою на іншому. І якщо дотримуватись цих правил, зимова риболовля принесе лише задоволення. Хто має відповідати за перевірку лічильників? На це питання дали відповідь українські законотворці. З 1 січня 2016 року вступив у дію новий закон України про метрологію та метрологічну діяльність. Раніше херсонці носили лічильники води на перевірку самостійно. Як тепер має відбуватися ця процедура? Дивіться далі. У квартирі пенсіонерки Тамари Лаврентіївни стоять лічильники на електроенергію, газ та воду. Вони допомагають жінці контролювати свої витрати і таким чином економити кошти, сплачуючи лише за спожите. Та от економлячи на використанні тієї ж води, жінка витрачає зайве на перевірці лічильника. До того ж, для літньої жінки це ще й додатковий клопіт. Приносять підписання. Согласно этого предписания, там срок написанный, за сколько дней, я должна проверить счетчик в течение месяца. Надо самим снимать. А чтобы самим, если женщины, пенсионеры тем более, надо нанимать сантехника. Каждый сантехник берет сумму, какую он захочет. Он снял счетчик, утром пришел. Остается дырка. Несешь этот горводоканал счетчик. В течение там, 2 часов проверяют, платишь 25 гривен, но это было по тем ценам, сейчас другие цены. Опять приносишь, звонишь этого ищешь сантехника, он восстанавливает этот счетчик на место. А поки нету щочика, водою не пользуємося. Полегшити життя Тамарі Лаврентіївні та іншим абонентам міськводоканалу може новий закон про метрологію та метрологічну діяльність, який вступив у дію з 1 січня 2016 року. Так, ним, зокрема, передбачено, що періодичне обслуговування та ремонт, демонтаж, транспортування та монтаж засобів вимірювальної техніки, результати вимірювань яких використовуються для здійснення розрахунків за спожиті для побутових потреб електричну, теплову енергію, газ і воду здійснюється за рахунок суб'єктів господарювання, що надають ці послуги. Періодична повірка проводиться за рахунок тарифів на електро, тепло, газо та водопостачання. Законодавчо зараз зробили якби два тарифи. Перший тариф – це той, який у водоканалу на сьогоднішній день існує, це на ліцензійну його діяльність як виробника послуги. І у законі про житлово-комунальні послуги зробили ще таке поняття, як виконавець послуги. І всі водоканали України визнали виконавцями цих послуг. Законодавець прийшов до того, що оці витрати, що абоненти, жителі міста Херсона, несли раніше самі, вони їх організували в тариф. Тобто тепер з розрахунку на один кубічний метр послуги буде Національною комісією за розроблений тариф. От абонент кожен місяць буде платити за ці послуги. Потім приходить час повірки лічильника уже службами водоканалу, які заново організуються, тому що ми таку послугу ніколи не виконували. У нас нема не людей, нема у нас не приміщень, не техніки, не інструменту. Тобто треба набрати персонал, треба організувати цю роботу, доставку цих лічильників, повірку їх і повернення назад до абонента. Попри те, що перевірка лічильника буде включена у тариф, сплачувати споживачам все ж доведеться менше, адже сьогодні вони до встановленого тарифу на саму послугу витрачають кошти на перевірку лічильника та комісію банкам за прийом платежів. За рік виходить суттєва сума. Ми там порахували, наприклад, один лічильник в середньому – це 240 гривень треба було зняти. Потім його повезти, заплатити ще за повірку,
цього лічильника, потім поставити назад. Тобто ми ще, у нас дуже багато скарг з цього приводу. Люди не в тому в плані, що не можуть заплатити, а в тому, що це дуже незручно для людей. То на сьогоднішній день буде домовлено з абонентом, в який час йому зручно, приїде бригада, зніме, повірить і поверне назад. Крім того, там ще передбачений і обмінний фонд. Тобто ми не будемо залишати людину без води на цей час. Тобто на час повірки, там він буде 2-3 дні, чи може тиждень, в залежності від того, вже як ми почнемо працювати. Він цей час буде користуватись другим лічильником. У міськводоканалі про цей закон кажуть як про такий, що дійсно вносить важливі реформи, спрямовані на полегшення життя населенню. Почувши про нововведення, радіє і Тамара Лаврентівна. Давно треба було прийняти такий закон, щоб облегчити життя всім людям, тому що счетчики всі дуже дорогі. Недоліком нового закону у міськводоканалі називають те, що законотворці не врахували приватний сектор. Це питання ще доведеться врегулювати. А от абоненти багатоповерхівок відтепер можуть не думати про чергову дату перевірки лічильника. Це питання відтепер контролюють ті, хто надає послуги. Педагоги твердять, долучаючи дитину до музичного мистецтва, можна виховати гармонійно розвинену особистість. Адже формується емоційна сфера, покращується мислення, з'являється правильний естетичний смак. З цим повністю погоджується родина Загроцьких. Їх 13-річний син Микола грає на саксофоні і має відданих прихильників не лише в рідному Херсоні, а й в інших містах України. Хлопець брав участь уже в 57 конкурсах та переважно посідав перші місця або ж отримував гран-прі. До того ж, у юного музиканта паралельно з'явилося ще кілька творчих захоплень. З першого погляду Микола Загроцький – звичайний хлопчина. Як і всі його однолітки, полюбляє комп'ютерні та рухливі ігри, зокрема футбол. Та він досить рано визначився зі справою свого життя, своїм покликанням. В 6 років Миколка твердо вирішив бути саксофоністом. Ми бачили по телевізію виступлення Роми Куприянова, як він грає на трубі. Вот он сказал, я хочу вот на этом играть. А что это? Дудочка. Вот на этой дудочке. А у нас у мужа отец был руководителем духового оркестра в селе. Вот. И у него остался мундштук. Он подарил Колечке, научись на мундштуке дуть. Но так как он был маленький, 6,5 лет, он сил не было выдуть на трубу. Мы не пошли, а ему понравился очень саксофон. Очень понравился звук саксофона, но саксофон я не сразу услышал. Сначала я пошел, хотел учиться на трубе играть, но потом услышал саксофон, ну, понравилось мне, и начал заниматься. Очень захотелось, хотел так же играть, как известные музыканты. Своє навчання грі на саксофоні Микола розпочав у 3-й музичній школі. Його теперішні успіхи – результат копіткої праці перших вчителів та теперішнього педагога Дмитра Анатолійовича Жмака. Спочатку у мене був мій вчитель Олексій Василь Миколаєвич, потім Мещеряков Віктор Сергійович. Віктор Сергійович подарував мені ксилофон з червоного дерева. Хороший багаж, хороший потенціал, але я постійно направляю, що не будеш слухати музику, не будеш впитувати це все, як в рюкзачок назад, не будеш бросати то, що ти услышав, то, що ти... Ходити завжди треба на концерти, море музики в інтернеті. Все це багаж збирається, і коли-то в определенний момент все це, я думаю, вистрілить. Микола Загроцький – учасник 57 конкурсів, серед яких обласні, всеукраїнські і навіть міжнародні. Майже кожен із них закінчувався для хлопця дипломом за перше місце або гран-прі. Останню перемогу юний музикант привіз з міжнародного фестивалю «Щедрику-ведрику збирає зірочки», що проходив у Кам'янець-Подільському. Для него это такой праздник, когда мы куда-то едем. Ему это очень нравится. Во-первых, он знакомится с друзьями из разных городов, из разных стран. Это его немножко подталкивает к знанию английского языка, потому что общаться нужно. Во-вторых, это ответственность, и он уже не хочет на следующий конкурс, и он не везет то, что он учил раньше и там играл. Совершенно другая программа меняется. Щоб добитися успіху у будь-якій справі, треба, по-перше, мати величезне бажання навчатися, а по-друге, багато трудитися, переконаний Миколка Загроцький. Мінімум я займаюся 2-3 години на саксофоні кожного дня. А коли перед конкурсами, то я як мінімум 6-7 годин. Ми все одно йому говоримо про те, що ти тільки учишся.
И мне нравится, конечно, что из разу в раз, когда мы приезжаем с конкурса, он сам себе встает и играет, он оттачивает по кусочку каждое произведение. Что стосується репертуару, то найбільше Миколі Загруцькому подобається виконувати джаз та віртуозні композиції, найменше – класику. Він полюбляє радувати людей красивою, якісною музикою та майстерними виступами. Кожен новий твір хлопчик ретельно вивчає і відпрацьовує. Щоб уміти правильно передати його зміст та гармонійно виглядати на сцені, він став відвідувати уроки акторської майстерності. Спочатку також я маю подивитися, як його виконують інші виконавці, потім зрозуміти, про що воно, а потім вже я розумію, про що цей твір, і входжу у цю роль і починаю грати. Музика для Миколи – не просто захоплення, це спосіб життя та самовираження. Мабуть, тому хлопець опановує нові музичні інструменти – фортепіано, гітару, ударну установку. Мне кажется, из музыки состоит человек, из маленьких этих ноток состоит человек. Ему очень нравится. Он очень, я не знаю, какой он мог бы стать без музыки, но, как он говорит, чтобы никто не слышал, музыка – моя жизнь. Микола Загроцький уже зараз є взірцем для багатьох однолітків. Усі, хто його знає, вражають не лише мистецький талант та музичні здібності хлопця, а й його уміння ставити мету та будь-що досягати її. У свої 13 він уже є членом Асоціації діячів естрадного мистецтва України та входить до сотні найобдарованіших дітей України. А попереду – насичене подіями та цікавими зустрічами життя. Можливо, колись ім'я нашого земляка Миколи Загроцького зазвучить на світовій музичній арені. Оксана Страмнова, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Всім теплого та сімейного вечора. Бажаю, побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі та вдень місцями невеликий дощ, туман. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0 плюс 5, вдень 3-8 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень 4-6 градусів тепла.